У Дніпрі через карантин громадський транспорт обмежили. Більше того, до автобусів, трамваїв та тролейбусів пускають лише медиків, поліціянтів, рятувальників і працівників іншої критичної інфраструктури, та ще й за спеціальними перепустками. Наталя спецквитка немає, тож здебільшого добирається до роботи пішки. Каже, хоч і незручно, та для здоров'я корисно. З цим карантином я обов'язана добиратися на роботу, як можу. Тобто, це пішком, або автостопом. Але, скоріше всього, в більшості пішком, тому що автостопом мої друзі, колеги не завжди можуть забрать меня на работу. Естественно, это доставляет некоторые неудобства, потому что, допустим, мало того, что мне нужно идти полчаса, то и больше пешком, мне нужно рано встать. То есть это, естественно, меняет мой график, мой режим дня. Хто не готовий долати кілометри шляху пішки – ще один лайфхак – таксі. Щоправда, тоді з гаманця доведеться викласти суму значно більшу, ніж у маршрутці. За комфорт та швидкість готова розкошелитися дніпрянка Юля. Звісно, добиратися стало тяжелее. Общественний транспорт – не варіант, тому що там тільки по спецпропускам. Спецпропусків у нас нету. Приходиться пользуватися услугами таксі. Накладно, конечно, но на работу как-то добираться надо, потому что не выйдешь на работу, не будет зарплаты, жить будет не на что. Поэтому платим, ездим, а что делать? Проте тих, хто готовий щодня їздити у таксі, більше не стало. Водії кажуть, працювати зараз в умовах карантину стало невигідно. Пасажиропоток намного уменьшился, потому что очень много предприятий закрыто, очень много магазинов, школы. Это все очень большой минус. Тогда, когда до карантина утром был очень большой поток, потому что все ехали кто на работу, кто в школу, кто на учебу. Ну а сейчас, естественно, утром сидим, ждем по 2-3 часа, может быть, вообще ничего не будет. Кому таксі не по кишені, а ходити пішки ліньки – альтернатива – велосипед. Це і для здоров'я краще, та й добиратися до роботи виходить швидше, аніж маршруткою, ділиться дніпрянин Кирило. В один прекрасний день в маршрутки не стали пускати більше 10 чоловік. Я на это посмотрел, понял, что сегодня, вероятно, я домой не доберусь никак иначе, чем пешком. И, собственно, так я и добрался, но это заняло у меня час, мне стало очень грустно, и я понял, что пора садиться на велик, пусть даже сейчас и все-таки свежо и прохладно. Тож карантин нам нав'язав певні правила гри. Доведеться з ними миритися. Принаймні до 24 квітня. І чим жорстокішими будуть обмеження, тим цікавіші лайфхаки спадатимуть на думку. Дар'я Пшнична, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».